Телебачення, яке мовчить. Уряд визначив дати, коли припиниться використання аналогового телебачення. 31 липня сигналу не стане в Київській та Кіровоградській областях. А вже через місяць, тобто 31 серпня, його не зможуть дивитись глядачі в регіонах. Переглянути улюблені програми чи серіали можна буде, перейшовши на цифрове телебачення. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Полтавській області Лілія Миронович повідомила, в цифровому сигналі буде транслювати мінімум 32 канали. Це стратегія загальнодержавна. Вона пов'язана із раціональним використанням радіочастотного ресурсу, з міжнародними зобов'язаннями України. Тому, звичайно, такий перехід відбудеться. Ми подивимося, як відбудеться відключення з 1 серпня у Києві та Кіровоградській області. Потім буде проаналізовано перші результати.